Інсульт раку – це найбільш онкологічна і високоспеціалізована медичний заклад в нашій країні. В кожному онкологічному області є один онкологічний центр. Власне, інсульт раку є головною установою, яка об'єднує ці центри і виконує функції не тільки лікарні, а вже ж лікарня – це одна з основних і найбільших потужностей, це 600 ліжок пацієнтів. Для пацієнтів перебуває щороку 25 тисяч пацієнтів на лікуванні стаціонарному і понад 100 тисяч на амбулаторному поліклінічному прийомі. Масштаби дуже величезні. Крім лікування, ми займаємося ще є функція противоракової боротьби в нашій країні. Третій напрямок – це наукова діяльність. Четвертий напрямок – це освітній. Ну і на сьогоднішній день є вже п'ята функція. Ми як військовий шпиталь другої лінії розгорнути, нам щоденно через день привозить військових після первинної хірургічної обробки десь в прифронтових областях. В перший день війни у нас було 40 пацієнтів дитячого віку, більшість після операції, троє на трансплантації кісткового мозку. І ми їх переносили руками в підвал, бомбосховище, і продовжували це надавати цю допомогу. Тому ми впродовж там 3-4 днів повністю евакували всіх дітей в Європу і в Сен-Джуд, в Сполучені Штати. Коли це відбувається, коли є сирена, коли ти розумієш, що по паблікам, що 10 кілометрів від нас стоїть вже лінія фронту орки і нас захищає тероборона, то, а у нас тут хворі, то ти чим більше заповнюєш свій операційний час роботою, тим менше ти думаєш про негатив, що там відбувається. Займалась пошуком палітів, харчуванням, бо харчування щоденно привозять. Якщо не привозять, воно має десь бути. А в тебе 300 людей лежить, і 100 людей персоналу. Не? Тобто, власне, оцим було все зайнято перші тижні. Ми 2 місяці прожили в інституті, не виходили за межі інституту. Наш лікар-резидент 3-го року навчання, на 2-й день війни, дитині продовжується трансплантація кісткового мозку, бо це такий процес, якщо запустився, його не можна зупинити. Ну, тобто, буде тільки смерть. А ми запустили 22-23 лютого перед війною. І 24-го він в піки. Тобто, нам продовжувати треба лікувати. Евакуація неможлива. І вони в підвалі діти ці лежать, а нам треба донорська кров, і персонал здає кров, власне, перевіряємо, щоб дітям, які лежать, передати. І там є специфічні сепарації, є фотографії, де лікар-резидент після здачі крові, щоб не було в неї ускладнень, сама собі вводить глюконат кальцію. Воно видихаєш, і можна далі щось робити. Нам дуже допомогли волонтери, і українські, і наші земляки з країн Європи, і Сполучених Штатів, з Канади. Ми отримали не одну фуру, скажімо так, і ліків, і витратних матеріалів. І окремо вели перемовини з представниками так званої Бігфарми. Це великі фармацевтичні компанії, в топ, там, топ-5, які входять, там, Рош, Файзер, Мерк, Такеда, які нам абсолютно безкоштовно віддавали ліки, які були на складах в Україні завезені. Тобто ми їх зразу отримали. Пацієнтів стало ще більше, ніж до війни, через те, що Херсонський онкоцентр, Мелітопольський, Краматорський, Луганський, Маріупольський, вони під анексією. Харківський зруйнований, Чернігівський, Миколаївський пошкоджені. Зрозуміло, що в тих регіонах прифронтових, там Дніпропетровська, Запорізька областя, Полтавська і Миколаївська, то людей набагато менше, і онкохворі довго лікуються, то вони переїжджають на більш безпечну, скажімо так, територію України. То у нас пацієнтів стало набагато більше, ніж до війни, до ковіду. От, і фізично вже є велика черга на операцію, на променеву терапію. Тому зараз справляємося, працюємо в 1,5 зміни, щоб всіх пролікувати, щоб ця черга була менша. Йде зменшення фінансування всіх
всіх статей, крім військової. Ми це розуміємо, ми приймаємо це, бо у нас іншого не може бути. Але зменшення медицини десь буде до 20%. І воно і так не покривалось на 100% онкологія. А тут ще на п'яту частину зменшується, то це велика проблема. Спочатку війни туалетний папір і господарські засоби лікарі купляють власним коштом в інститут, бо коштів на це немає. Нам треба ліки і витратні матеріали. Лікарі, може, самі там свою заробітну плату розберемось, але ми не можемо лікувати, коли у нас немає ресурсів. Навіть закриття побутових проблем, там перчатки, органайзери, якісь табуретки, стульчики, костюми хірургічні, які треба міняти, от воно дуже буде корисно. Така, як ти, бувай раз на все життя, і то із неба, така, як ти, дивиш раз на все життя, не вистачає каяття.